Привіт, друзі, я Дмитро Розумовський, це мій канал, блог Розумовського. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі. Дякую вам, що підписуєтесь на ютуб-канал, блог Розумовського. Нас 50 тисяч. Коментуйте, лайкайте, поширюйте відео, тому що це дуже-дуже важливо. Чим більше ви будете це робити, тим більше буде активність на каналі і нас буде ставати більше. Наступна наша ціль – це 100 тисяч, тому ще раз я вам дякую і починаю. Поговоримо трошки про вчорашні теми. І перша тема – це локдаун Кличка. Сьогодні стало відомо, що Івано-Франківська область та Закарпаття виходять з червоної зони і стають жовтими. А це означає, що адаптивний карантин діє. І от ідея Кличка про загальнонаціональний локдаун, вона абсолютно неправильна, нерозумна. І я думаю, що Кличко просто хоче прикрити свою бездіяльність по боротьбі з COVID-19 в Києві, тим самим звертаючись до державної влади. Теж ми вчора піднімали питання агресії Росії, тому що війська стягуються, дуже багато військ на нашому кордоні стоїть російських. І дуже круто, що держсекретар США прилетів в Європу, і основна тема обговорення з європейськими лідерами – це саме ескалація з боку Росії і те, що Росія звозить війська до наших кордонів. Те, що США діє так швидко, активно, і будемо мати надію ефективно, це дає надію, що все ж таки війни між Росією і Україною, я думаю, що війни між Росією і всім західним світом цивілізованим просто не буде. Тим більше військові американські кораблі мають на наступному тижні зайти в Чорне море. Я так розумію, що вони будуть йти в напрямку Одеси. Ну, тримаємо кулаки, тому що війна дійсно нікому не потрібна, а нам потрібні наші території, які окупувала Росія. Це і Крим, і окупований Донбас. І так, починаю сьогодні. Основне питання – це олігархічна атака Тимошенко. Про це треба обов'язково поговорити, тому що вчора стало відомо, що президент підписав закон про референдум. І одразу партія «Батьківщина» на чолі з Тимошенко вийшла і сказала, що ми оголошуємо референдум по 5 питанням. Я собі відкрив, зараз ці питання зачитаю і кожне прокоментую, а ви прокоментуйте в коментарях, що ви вважаєте по цьому взагалі питанню. Так, ми зараз сьогодні оголошуємо, що ми починаємо організацію проведення референдуму по 5 питанням. Перше питання. Найважливіше, чи погоджується український народ продати сільськогосподарську землю? Це питання нашого існування. Ну, це тут так написано. Ну, це абсолютна маніпуляція. Розумієте, Тимошенко – це людина, яка в політиці, ну, все життя. І всі агроолігархи, вони заточені якраз на сторону Тимошенко, вони є спонсорами цієї партії. І зрозуміло, що всім агроолігархам хочеться і далі орендувати за копійки українську землю, в українських селян, навіть кому вона належить, і нікому нічого не платити, просто заробляти кожен рік мільярди доларів на тому, що вони вирощують сільськогосподарську продукцію і відправляють її по всьому світу. Якщо буде ринок землі, то земля буде продаватися, вона стане товаром, і людина з села, яка має там 2, 4, 6 гектарів в родині, зможе їх продати. І тоді цей агроолігарх позбудеться можливості її орендувати. Або її треба буде орендувати за більші кошти. Тому і прибуток цього бізнесу зменшиться. Це нікому не вигідно. Тому я думаю, що людям треба підтримувати реформу земельну, тому що практично всі країни світу, крім країн, де правлять диктатори, продають землю. І це треба зробити і в Україні. Ну, але це моя думка. Тому що от Тимошенко, на мою думку, вона лобіює тільки питання олігархів в цьому питанні. Далі. Друге питання. Чи погоджуються люди, щоб була продана вся стратегічна власність України, тому що саме такий закон діючий президент прийняв першочергово, як тільки став президентом? Це повна маніпуляція, брехня і ахінея. Ми от розуміємо, що всі політики, все життя, от всі 30 років існування нашої держави, що вони робили? Вони ставили свого керівника на державне підприємство, на Укрзалізницю, на підприємство Укрпрому, на будь-які державні підприємства, вони їх обкрадали, закупляли товари за великими цінами і тим самим заробляли і фінансували партії, такі як Тимошенко партія, як Порошенка і інші партії. Ну, цих історій ми знаємо тисячі. Навіть в ЗМІ є купа публікацій, що Тимошенко вже при нинішній владі, при Зеленському, хотіла поставити своїх людей на державні корпорації, ну, для того, щоб заробляти гроші, щоб вирішувати всі питання. Це друге питання, яке теж, я думаю, в певну чергу зумовлено тільки впливом якихось олігархів. Наступне питання, третє питання.
Чи підтримує українське суспільство, щоб український газ, який є власністю українського народу, який видобувається державною компанією «Укргазвидобування», щоб він по ціні з 30% прибутком постачався українцям для побутових потреб, а також в бюджетній сфері. Якраз по ціні видобутку по собівартості плюс 30% прибутку. От тут я підтримую. Тому що український газ треба відрізняти від газу, який постачається з Росії, чи ми купляємо його в Європі. І дійсно, без збитків, з прибутком 30% для державної компанії, це би була досить серйозна схема і досить серйозне посилення людей в плані фінансів. Тобто більше би грошей лишилося в сім'ях українських. І це правильне рішення. І за це я би проголосував. Хоча це теж така, знаєте, своєрідна маніпуляція. Тому що завжди і у всіх країнах, можна подивитися, в Європі, є ринок газу. І ринок вирішує, скільки коштує газ, який би він не був. Але, в принципі, Україна має право прийняти такий закон послаблення фінансового для українських громадян. Наступне питання. Четверте питання, чи підтримують люди легалізацію грального бізнесу. Теж повна маніпуляція, діяльність для олігархів чи для якихось просто піар-технологій, для того, щоб показати, от як я, Тимошенко, борюсь з гральним бізнесом. Гральний бізнес існував завжди. І кожен з вас, з нас, знає, що були оці підпольні такі магазинчики, кафе, нібито кафе, там просто стоять апарати, люди грають, програють тисячі і навіть не можуть звернутися там до поліції чи до суду, якщо їх обдурили. Зараз він легалізований, зараз купляються ліцензії, платяться шалені кошти до бюджету і так, в нас будуть казино, так, в нас будуть відповідні там апарати стояти, але тільки в відповідних готелях, відповідних місцях. І це абсолютно правильно. Якщо ми зараз знов заборонимо гральний бізнес, він просто піде в тінь і з нього будуть получати гроші поліцейські і фінансуватися партії олігархічні, там «Батьківщина», партія ЄС, ну і всі-всі-всі інші старі політики. Наступне питання. П'яте питання, яке ми хочемо поставити, зараз готується закон про легалізацію достатньо важкого наркотика марихуани. Повна брехня, маніпуляція. По-перше, марихуана – це легкий наркотик. По-друге, от таке питання, можливо, люди будуть боятися цієї марихуани, але весь світ легалізовує марихуану в медичних цілях. А є країни, які легалізовують і не в медичних цілях. Просто продають людям заради задоволення, як в Голландії, в кофішопах, і заробляють на цьому мільярди. Але я хочу поговорити про медичні цілі. Всі країни зараз нарощують виробництво ліків з марихуани. І на цьому заробляють мільярди доларів. І нам що? Хочуть просто це зупинити і заборонити нібито рішенням народу. Як на мене, це абсолютно неправильно. Треба давати бізнесу розвиватися. Якщо ми просто загубимо цей часовий період, просто всі виробництва будуть поза територією України, і ми ще про сьогодні про це поговоримо. От такі 5 питань. Повна маніпуляція і робота в інтересах олігархів. Наступне питання. Вчора суд в Одесі випустив Стерненка під цілодобовий домашній арешт і другого фігуранта тої справи теж. Що це говорить? А говорить те про те, що в офісі президента і сам президент говорив постійно і говорить, що він не впливає на суди. Хоча наша судова система повністю корумпована. Я так думаю, я це говорю, і в офісі президента це розуміють. І нам потрібна судова реформа, яку і буде проводити президент. І от ці люди, які вчиняли погроми на Банковій, мають зараз подивитися і подумати, що вони зробили. В першу чергу вони зробили собі проблеми, тому що вони обмалювали офіс, побили двері, поламали, офіс відмили, двері ремонтуються, збитки 1,5 мільйона, їм всім оголосили підозри і однозначно будуть суди, когось посадять, когось не посадять, комусь дадуть умовно, або всім дадуть умовно, немає ніякої судді. Але прийдеться погасити збитки. І це все буде проблемою для тих людей, які громили Банкове, а не для Офісу Президента чи Президента. Стерненка випустили, буде апеляція по вироку 7 років 16 квітня в Одесі, я так розумію. Подивимося, чи посадять його, чи дадуть йому умовно. Я і раніше говорив, що 3-4 роки за такі злочини, які там є в тому вироку, це абсолютно адекватна міра покарання. 7 там, чи 10 – це однозначно забагато. Але чи буде це 3-4 роки умовно, чи 3-4 роки реального ув'язнення, ми побачимо 16 квітня, або, можливо, там буде перенесення. Але тим людям, які займалися погромами, треба подумати, чи дійсно впливає Зеленський на суди. Тому що, якщо б він впливав за напис «Лох», він однозначно образився. Образився Офіс Президента, що їхній офіс помалювали. Але чомусь вони не настоювали, якщо б вони впливали на суд, щоб Стерненко далі сидів в тюрмі. Значить, треба думати. Наступне питання – це легалізація марихуани, яка вчора
в лапках, можна сказати, відбулась на кабінеті міністрів. Я зараз тут зачитаю, тому що це ніяка не легалізація, це корупція, корупція кабінету міністрів. В першу чергу це Міністерство охорони здоров'я Степанов, ну і прем'єр-міністр Шмигаль. Чому? Так от, легалізували в нас в постанові два препарати на основі канабісу. Це штучний канабіс, тобто це не натурально, який росте з землі, а просто вироблений штучно. І це препарат Набілон застосовується для лікування побічних ефектів хіміотерапії раку, нудоти і блювоти. Нінобіксімолс для зняття спазмів м'язів при розсіяному склерозі. Так от, ціна тих препаратів, вдумайтесь, 2055 доларів та 640 доларів відповідно. Крім того, в своїй основі вони містять лише хімічну копію канабісу. Тобто це хімічна копія канабісу. Є в інтернеті, можна подивитись, є практично аналогічні препарати на рослинній основі. Вони, по-перше, коштують дешевше, їх дуже великий список, і цього є дуже багато. Як на мене, така легалізація двох препаратів якихось відповідних виробників – це повна корупція, це повністю лобістський проект, який, ну, незрозуміло, ким лобіюється, тому що ми не можемо звинувачити. Але хто це вирішує? Це вирішує Міністерство охорони здоров'я, яке вносить пропозиції, і Кабмін своїм голосуванням. Ну, тобто Кабміном нас керує Шмигаль. Тобто ми можемо припускати, що це вони лобіюють, щоб на нашому ринку були тільки такі дорогі препарати з канабісу, тому що в світі вже він стає, і препарати з нього стають набагато дешевшими. З іншої сторони, це корупція. Тому що, ви подивіться, весь світ, про те, що я говорив в першому питанні, весь світ легалізовує медичний канабіс. Багато країн світу, розвинуті, розумні країни, навіть деякі легалізують просто там для куріння цей канабіс. І я не говорю зараз про куріння, я говорю про медичний. Чому Україні, державі, де в нас купа земель, де ми можемо його вирощувати, і чому не дозволити вирощування канабісу під контролем правоохоронних органів, Міністерства охорони здоров'я, там, комітету по наркотикам, чого-небудь без суті, і виробництво, і ці препарати робити самі по 10-20 доларів, а є ще великий спектр препаратів, які вони взагалі не легалізували, які треба легалізовувати для епілепсії. Ще там, бо тут писали, спеціаліст писав про препарат для епілепсії, який дешевий, який просто взяли і не легалізували. Так от, чому не зробити виробництво в нашій державі, дати робочі місця і не зробити компанії з мільярдними доларовими капіталізаціями, які будуть продавати ці препарати по всьому світі? Як робиться це в Канаді, що Канада не розвинена країна? Розвинена. А в них вже є корпорації, які коштують там десятки мільярдів, які виробляють препарати на основі канабісу. Чому це не зробити там, як робиться в США і в інших країнах? А в нас, бачите, все через одне місце, через жопу, вибачте мене за слово. Тому що це лобізм, це корупція Кабінету міністрів на оці, ну, вибірковій легалізації. Якщо вже легалізовувати, легалізуйте весь список препаратів, щоб були і дешеві, і дорогі, і самостійно дайте можливість виробляти. Я не говорю, щоб ми там створювали кофішопи, як в Амстердамі, і продавали ці там траву, продавали просто на вулиці в кафе. Я говорю про легалізацію медичного канабісу. А це лобізм і корупція. Ну, але це моя думка. З вами був я, Дмитро Розумовський. Самосне, будьте здорові та підписуйтесь на канал.